Привіт, хороші мої. Коротше, хочете, кидайте в мене бруківкою, але найсмачніше місто України – Львів. Ну, не в тому плані, що варто облизувати будівлі, просто концентрація цікавих закладів зашкалює, і це не може не радувати. Одночасно в місті проходять дві непомітні битви – одна за туриста, інша за місцевого. Але мої гості постарались і здають на суд глядацький свої улюблені точки, де, я впевнений, буде кайфово всім. Завдяки Львову я помітив ще одну класну тенденцію. Київ не є єдиним центром для цікавих імен з українського Ютубу або Тіктоку. І навіть шоу-бізу загалом. І не через війну, а просто тому, що свою аудиторію можна знайти з будь-якої точки України. Не облажатись на камеру і стати мемом. Він хоче молочка, йому хочеться вина, йому хочеться закурити. А регулярно робити класний і навіть корисний контент, потроху стукаючись до свого слухача. Так і зробили мої сьогоднішні провідники по місту, за що я їх безмежно і поважаю. Зустрічайте! Загін кіноманів в обличчі Віталія Гордієнка. Андрій Шивановський. Він не вимахується, а просто веде блог про мову. Та Іван Наві звучав по радіо частіше, ніж «Клуб Саксон». 400 грам водки, два бокали пива. То все добре, що ти робила, то все хі... Криївка, оце, та на що треба? Андрій, це фантастично, феєрично. Неймовірно. Бездоганно. Вишукано. Еластично, я би навіть сказав. Фантасмагорично. Навдивовижу прекрасно. Благоліпно. Я походу тут богоподібно. Як то кажуть. Вже зараз не забудьте поставити лайк і підписатись. Не повірите, але це реально допомагає каналу зростати. Для вас це секунда справи, а для мене дуже важливо. Щиро дякую, ваш Бідняков. Андрюх, ну кажи, що ти замовив? Ну що, я замовив те, що я люблю. Дякую, Андрюх. Зараз ви дізнаєтесь, що це. От, ну, насправді... 400 грам водки, два бокали пива. Ну як у Львові без борща, та й загалом в Україні. От, тому хтось з вас буде куштувати борщ, хтось буде галушки. От, галушки – це дуже така фірмова історія тут, тому що це така собі відповідь італійській пасті, теж наш борошняний виріб. От, до речі, слово галушка, воно позначає морську гальку. До речі, ось серйозно? Так. Серйозно? Так. І це не є. Морську... Ну, це один з варіантів. Тобто... Мовчи, не треба. Добре. Давай так. Галька не тільки... Ти хотів сказати Свєтку чи Наташку? Давай, ну просто цікаво. Кого ти хотів сказати? Руслан. А, Руслан. У мене тоді запитання. Вважається, що галушки – це ж та полтавська батьківщина. Де морська галька на Полтавщині? Де морська галька? Де море, власне, на Полтавщині? Де там? А ось і в мене це питання. Ну, насправді галушки мають кілька варіантів там трансформації. Я читав, що вони поширені загалом на сході Європи, в різних країнах. Наприклад, якщо я не помиляюсь, в Словаччині галушки з чимось – це національна страва. Прикольно. От. А у нас, наприклад, на Львівщині, ну, загалом на Галичині, є ще варіант палюшки. Ось, тобто це ті самі галушки, але туди додають в приготування сир, картоплю, от, і це теж така варіація їх. Я думав, палюшки і галушки – це одне і те саме, ні? Ну, це схоже. Ну, так, ну, так я ж кажу, варіація. Це те саме. Тобто тісто, але тут ще додають картоплю і сир одразу до приготування. Ну, і майже та сама форма. От, відповідно, це ми будемо сьогодні куштувати, але я його замов тільки... На себе. Тільки собі. Українське кафе «Інші» – це спільний проект шеф-кухаря Євгена Клопотенка і співзасновниці «Нової пошти» Інни Поперешнюк. Це вже друга їх співпраця, і ці добрі люди знають, що роблять. Одна з фішок закладу – ранні сніданки. Якщо ви щойно прибули до міста на поїзді, а заселення в готель ще не скоро, приходите сюди 7 ранку і кайфуєте від сніданкових дирунів. А як покажете квиток, отримаєте ще й знижку 10%. Оце еталонне знання своєї цільової. Браво! Андрюх, мені дуже хочеться, щоб я буду сьогодні говорити, і коли я буду говорити неправильно, ти можеш мене виправляти? А так, але ми робимо дисклеймер одразу. Так. Та одразу, що дивіться, Андрій попросив це робити. Якщо, наприклад, у вас в житті ніхто не просив це робити, то не робіть цього.
Тому що це може людину навпаки затиснути, відкинути думку, там, переходити на українську або що. Тому що перед усім ще виправляти має людина, яка розуміється, де помилка, де ні. Бо в нас дуже багато слів чомусь записують в суржик. Так, вмикайте кондиціонер. Ні-ні, це дуже класно, це потрібно знати людям. Так. Дуже багато у нас є зайвини, і причому десь нав'язаної навіть шкільною програмою дуже багато є таких радянських моментів, що нас просто там десь обмежують в наголосах, в конструкціях, кажуть тільки так і ніяк інакше, бо це схоже на російську. Але там є багато моментів. Вірно можна казати, можна. Правда? Ну, я вважаю, стосовно математичного, якщо математика, це вірне рішення. А якщо ми говоримо... Ні, можна... Дивіться, якщо вас Андрій буде виправляти, ну ви можете якби і не дуже прислухатися. Так, пробуємо. Борщ. Я не знав. Мені Віталій сказав, що це Клопотенка заклад. Я цього не знав. Так. І я був один раз у Клопотенка, і його борщ мені не сподобався. Так, друже, твій борщ мені тоді не сподобався. Ні, ми не будемо вирізати, бо це моя історія. І зараз будемо пробувати борщ. Друзі, важлива передісторія. Розказую, як є. Приходив я, значить, своєю дочкою Ксенією у перший ресторан Клопотенка в Києві 100 років тому вперед. Пробую, значить, борщ, ну не моє. Так його хвалили, а мені не лізе. Тут ще й Ксені страва не зайшла, ми замовили вівсянку. Коротше, пішли ми звідти тихенько, щоб нікого не образити. Але сьогодні маю сміливість розказати вам це. Бо знаєте що? Бо історія з хеппі-ендом. Я думаю, після цих слів ти будеш невхідний його закладу. Але давайте... А ну, давайте першим. Я борщ не люблю взагалі. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Кетон Морган для всіх! Фух, так, ну що, поїхали, хто наступний показує? А, я? Добре, засікай час. Так, давай. Погнали. Поїхали. Футболіст, Бразилія. Неймар. Ні, старий. Старий Неймар. Ще більш старший. Кептен Морган – це найкраще що? Ром. Ну? Ромаріо! Ромаріо, хорош! Так, молодець. Італія, столиця. Рим. Хто заснував Рим? Блін, як його, як... Ну, його ще вивчиця виховала. Винник? Та ні. Брати, Рем і... Блін, як... Ще. Кептен Морган – це найкраще що? Ром. Рому! Правильно. Шекспір. Напишет не про нас. Ні. Верона, балкон. Варшава, полубокс. Кептен Морган – це найкраще що? Ром. Ну? Ромео! Ромео! Так! У-ху! Ну ти прям Ромаріо. А чого ти замовив? А сметану? Цікаво, чекай, сметану і тим більше. Тобто? Ти українець? Ні, українець, я сало люблю. Ні, він наві, він з цих... з аватарів. Іван, наві, це типу іншим боком Іван. Це Скрябін мені в свій час придумав. О. Ти не знав таку історію? Прикинь, я чесно не знав. Чувак. Прикинь, я чесно не знав. Я зараз, ти розумієш? Ну це ж так просто. Саме так. Але наскільки крутіше Наві від Івана, да? Ні, мені... Я жартую, ні. Іван мені подобає. Ваня не дуже. Іван подобає. Це реально тобі Кузьма таке придумав? Так, ми були на одному шоу, і Кузьма якраз був членом журі, це було його крайнє шоу, в якому він приймав участь. Я після виступу приходжу до нього, кажу: «Андрійку, хочу з тобою сфотографуватися». А він каже: «Давай, без питань сфотографувалися». Він каже: «Ти знаєш, там в нас є просто спільні знайомі». Він каже: «Я слідкую за твоєю творчою діяльністю, я тоді тільки в кавер-гуртах співав. Запиши мій номер, сходимо, буду у Львові, сходимо на пиво». Ну, а я чувак, який там, знаєш, в Київ декілька разів виїжджав до того, і ще Скрябін тобі дає свій номер. Приїжджаємо, я у Львові, з ним зустрічаємося, він говорить, каже: «Дивися, то все добре, що ти робив, але то все тобі треба починати робити якийсь свій матеріал». І він каже: «В тебе прізвище гарне, Сяркевич, ну, але воно є складне для, ну, сценічно, тому що в мене були випадки, коли я виходив на сцену, і я ще ведучих попереджав, каже: Сяркевич через я. І мені там: зустрічайте, Іван Сяркісян». Я розумію, що там навіть взагалі все погано було у тих ведучих. А в нас у Львові... Блін, а Кузьма Скрябін дуже легке до запам'ятав. Ні, і він мені говорить, каже: «Я тобі придумав псевдонім, будеш Наві». Я кажу: «А чого Наві?» Він каже: «Все дуже просто, Іван тільки навпаки».
І все якось з його такої легкої просто, подачі. Просто навпаки. Так, все, я хочу спробувати борщ. Поїхали. Я мені, теж спочатку мені... без сметани. Так, я добре, теж хочу спробувати борщ. Так, він солодкуватий, але я вже прям знаю, що я зараз відчую. Хлопачки, якщо ми проф'ясимося. Він дуже солодкуватий. Це незвично, але коли звикаєш, супер. Ну, ти знаєш, ось зараз він солодкуватий. А мені твій борщ подобається. Цей, він зараз солодкуватий мені через буряк. Отут прям я відчуваю, що він солодкуватий через буряк. А тоді, коли я перший раз його їв, ну він був солодкуватий не через буряк. Може, чи... Ну, мені здається, що він сливовий. Ну, так, сливовий. Бо якби я тоді... Ну, зараз це хороший борщ. Хоча я не люблю солодкий, але зараз я... Ну, мені подобається. Будеш їсти. Так, і зараз я буду їсти. Я не люблю борщ по одній простій причині. Я якось попадав на такі борщі, вони завжди кислі були. Вони такі гіркуваті, я не знаю, там оцету забагато давали. Взагалі, солодкий, ось тобі. Ні, це дуже смачно. Ми просто знали, що у тебе життя не складається з борщем. У нас не такий солодкий, у тебе Найсолодший голос, найсолодший борщ. Найсолодші лестощі зараз було, чутно. Борщ, до речі, можна вважати ресторанноутворюючим підприємством, бо меню згодом буде розширюватись і змінюватись, а от борщ залишиться єдиною константою. Копчений як з печі, саме так його тут називають. Що ж робить його таким? Копчена сметана і, увага, сливовий леквар. Що-що? Леквар. Традиційне закарпатське повидло без цукру, яке має дуже густу консистенцію, майже чорний колір та запах чорносливу. І, звісно ж, воно внесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Тобто це національна спадщина у національній спадщині виходить смачного. Львів називають одним з найсмачніших міст в Україні. Чому, як ви думаєте? І чи це правда для вас? Типу, ти маєш на увазі гастрономічне місце? Так, гастрономічна точка. Я погоджуюсь на всі 100%. Зважаючи на те, що я 31 рік тут живу, однозначно. Я, правда, раніше рідко в центр виїжджав, бо я виріс в такому районі, де не сильно, ну, скажімо так... Позорно було в центр їздити. Пасувало та виїжджати. Я Левандівка з Сихим? Левандівка. А. Це якийсь прям... Це типу Троєщина, Борщагівка. Салтівка. В Києві, так. Я, напевно, до 18 років там практично в центр не заїжджав. А якщо заїжджав, то з певними цілями. До Андрія Івановича відразу, на. Так. Ні, загалом... Я не розумію, а чому? Як я не знаю, якось ти знаєш... Типу, хлопці, ми не можемо їхати. Нас не прийнято було, типу, там... Ми на районі тусили зранку до вечора. Типу, навіть не цікаво було виїжджати в центр. Ні, але я тобі скажу, це найкращий район. Це, ну, і Сихівські зараз прийдуть коментарі і такі. Ну, Сихівські ми не пересікалися. До речі, в мене з Сиховим була інша історія. У мене товариш познайомився з дівчиною з Сиховим, він теж з Левандівки. Він каже, чувак, поїхали, там такі дівчата, типу. А я не пам'ятаю, 10-й чи який 9-й клас я. Їдемо на Сихів, ну, а це, щоб ти розумів, їхати, якщо під час затору десь півтора години. Побізній. Не побізній, навіть якщо через центри. І це. І ми приїжджаємо туди, він там знайомий мене з тою дівчиною, і типу до мене каже, чувак, ну що, як тобі? Оце моя, це твоя, щоб ти там нічого не перепутав. Я кажу, то добре, без питань, в мене взагалі ніяких там претензій. Ці стосунки районі, мене це взагалі моя, це твоя. Претензій ніяких не було. Ну і суть тому, він каже, відведи, я тут хочу зі своєю там шури-мури і це. Я кажу, то добре, без питань, я відводжу, і вона мене питається, що ти хочеш. Я не знаю, мені нічого в голову більше не спало, як я кажу, давай зустрічатися. Я, ну, дівчину перший день бачу, і кажу, давай зустрічатися. Вона так, боже, якось так неочікувано, я не знаю, що сказати, я думаю, що я мелю. Типу, ну, я тебе перший раз бачу. І це, вона каже, мені потрібно подумати. Чувак приходить, каже, красавчик, дякую, я там свою справу зробив. Ми вертаємося на Левандівку, вона каже, я через подругу передам, ну, щоб ти знав і розумів, куди ну, наші стосунки будуть рухатися. Вона каже, погодилася. І кажу, ну передай їй трошки далеко їздити, ну типу півтора години. Півтора години. Я очікував, що ти скажеш, тепер це моя дружина. Да, так, знаєш, так, і було б так класно, така історія. Ні, трошки так. І це, я більше ту дівчину не бачив в своєму житті, та й в принципі з товаришем більше перестав
Як її звати? Їздити кудись. Дівчину? Так. Я навіть не пригадаю, чесно кажучи. Юля, по-моєму. Я пригадаю. Юля. Юля, заходь, будь ласка. Так, борщ. Я продовжую їсти борщ. Я беру свої слова назад, пане Клопотенко. Все-таки не сподобається. Ні? Знов. Все-таки хороший борщ. Да. Я знаю, ви вже готові сюди забігти на обід, просто даю останні настанови. Добратись від вокзалу можна на трамваї номер 1 або 9, без пересадок до Соборної площі. Якщо у вас вже зворотній потяг ввечері, то ви можете залишити тут чемодани на зберігання до поїзда. А гости, що замовляють сніданки, пригощають горням фільтр кави. Чесно-чесно, я не в долі ресторану. Просто коли ви тут побуваєте, то полюбите і мене трошки більше. Для вас Львів – це прям гастро-точка? Дивись, перші 4 роки життя тут для мене гастроточка у Львові була тільки бістро всякі, де піца за 30 гривень продавалася, бо це був швидкий спосіб наїстись за мою стипендію. Ну раптом що ми зараз у бістро? Ні, бістро типу такі сіли-з'їли. Сіли-з'їли, це якесь легендарне місце тут? Ну це типу студентські, знаєш, руки, коли там хочеш, як ти кажеш, за 30 гривень типу наїстися і що там 50 грам випити, то якраз туди. Так. І на Кривій Липі ще був такий заклад, вниз спускаєшся, і там було найдешевше з всього Львова. Я знаю, що це за заклад. Я водив туди своїх друзів, і всі такі, чувак, ну не може бути їжа такої дешевої, ну щось не то, типа. 2 гривні. Ну, борщ, гречка, 2 гривні. В порівнянні... Працювали в мінус. Такі бізнесмени, вони тільки починали. Але було найдешевше їжа взагалі в усьому Львові. От, і тому для мене це так було. Але зараз так, коли вже можна ходити до Клопотенка, то я вже пізнаю більше, глибше. Я до чого питаю, чи це реально так для тих людей, які живуть у Львові? Чи це тільки для тих, хто приїжджає, там, умовно кажучи, з інших міст, там, з Києва, там, з Полтави? Ось мені це цікавить. Чи часто ходите ви ресторанами, чи часто ви їсте смачно? Та насправді тут важливе питання, тому що я, наприклад, довго обирав, в який заклад саме вас повезти, бо вибір справді широкий, але жодного туристичного, знаєш, закладу, от що просто популярний серед туристів, чи має там якусь спеціальну маркетингову кампанію, то я серед них не обирав. Тобто поїсти є де. Да, у Львові є такі фішки, що типа є заклади, в яких туристи завжди. І там ми, ну, місцеві просто, ми їх там Криївка, оце те ось наше. Ось що я і питаю. Мені важливо було, щоб ви показали ті місця, куди я, турист, не піду. Або знайду їх складніше, для мене буде складніше їх знайти, ніж там Гасова лямпа, Криївка, хоча я там їм, там смачно, там в Криївці дуже смачний борщ. Очевидно, я навіть недавно замовляв доставку і думаю, блін, чого я там не їм взагалі, там смачно, так, там Криївки. Стоп, взагалі, я струк, там супер. Я заходив, смачний борщ теж, і вареники смачні, тільки сало там, я люблю сало з шкоркою, знаєш, зі шкоринкою. Любиш? Ось цієї? Та, а там її нема, і це єдине, що мене, типу, відштовхує. Нічого собі, то тільки шкоринка тебе і відштовхує? Ну, я люблю, так, я ось ще з самого дитинства, мене там дядько, я приїжджав до бабусі, у нього було таке високе дерево, він сидів там, він мене кликав. На дереві зверху. Так, на дереві сидів, каже, кар, кар, кар. Я приходив, тоді ще навчився ташину мову розмовляти. В обличчя отак. На. Така весела історія. До речі, тут є така версія, що у Львові от вулиці в центрі, вони розташовані таким чином, ну точніше заклади на цих вулицях, що ніби там перпендикулярно ось так ідуть заклади для туристів, якщо вулиці ось так вибудовані, та, ну, і всі паралельно бути до них, а ось так для місцевих. Та, от, наприклад, от Вірменська, це більш вважається така вулиця для місцевих, і там менше туристичних закладів. Принаймні, цю легенду я чув неодноразово. Ну, і воно підтверджує, бо на Вірменській я часто їм в різних закладах. Блін, так, ну на Вірменській кілька закладів, тобто, що воно ось так розташовано, і справді, сказати, що я хоч раз був в одному туристичному місті, які от рекламуються флеєрками, там, в костюмах монахів, ще щось. Це на в костюмах монахів, це там краще не їсти. Я загалом так, ну, на цей заклад звернув увагу, тому що зазвичай тут доволі прості страви, прості інгредієнти використовуються, але тут підкреслюється така вишуканість в смаку, та? От, типу, нічого особливого, от, але знаходять смачно, якийсь нюанс, і воно вже смачно. Смачний борщ. Я дивився один твій ролик, де ти там з дідом. Ага. І ви щось там спілкувалися стосовно клічок. І я собі звідти взяв назвисько.
І я, у мене зараз моя моновистава, і я їжджу з нею. У мене там спочатку були клички, я замінив, і у мене тепер там назвиська. Тобто в моїй моновиставі, оце я кажу назвиська, тільки завдячуючи тобі, ото що я побачив ваш ролик. Це прикольно. Клас, дякую. І щоб два рази не вставати, друзі, приходьте до мене в гості. Андрій Бідняков продовжує свій тур. Дізнайся біографію простого хлопця з Маріуполя. Ба-бам! Де комедія перетинається з трагедією. Моновистава «Кому ти там потрібен» у твоєму місті. Шукай квитки на karabas.com. До тебе, напевно, більше питання, Андрюх. У Львові, як ти вважаєш, правильно розмовляють львів'яни українською мовою? Чиста українська ага. тут чи ні? Дякую, Андрію, за це питання. Воно дуже хороше, тому що насправді оце поняття «чиста українська» – це ну, доволі Крінж. Така книжна угу. історія, так? Тому що у нас от є літературний стандарт. Так? І як на мене, це вже річ, не знаєш, якщо ми говоримо про розмовну мову, так як ми зараз з вами спілкуємося, це ну, доволі таки, навіть, така уніфікована історія, яка не дуже лягає під справжнє спілкування. Так? Воно треба для того, щоб презентувати щось. Просто презентувати нашу мову там, на світовій арені і так далі. Ось. А казати, що, наприклад, на Галичині говорять неправильно, ні, тут говорять правильно. Тут є просто свої закони, регіональні норми, говірки. І так в кожному регіоні України. І, відповідно, цього не треба якось соромитися, чи там вважати, що я неправильно говорю, якщо я там таке-таке слово вимовляю. Ось. Тому я не скажу, що неправильно. Тут говорять під там тут є свій політичний контекст, і тому у нас тут багато там польських слів, австрійських, ну, угорських та все, що було тоді. Дуже радянська історія уніфікувати мову, зробити її в одному стандарті, це як в Росії. Та? Вони ж повністю викорінювали всі діалекти. Забороняли, скасовували їх, щоб люди говорили однаково. Тоді всі політпропаганди, всі історії будуть доходити до всіх куточків Росії легше. Слухай, ну все одно ж, говорити українською мовою правильно ж треба. Правильно. Бо мене, наприклад, ну те, що ну, мене бісить, коли я там вмикаю телевізор, і я розумію, що наголос не там зробили, сказали якийсь там русизм або тому подібне. Ну це ж ну, тобі це неприємно? Чи... Треба розбиратися, тому що, дивись, знати українську мову варто, звісно, однозначно. Треба вміти завжди презентувати, так, розповісти про свою мову. Загалом ще одна функція оцього літературного стандарту, щоб, мовно, людина з Донецька порозумілася з людиною з Закарпаття, які говорять, та, там, можливо, дуже різними регіональними нормами, щоб вони могли порозумітися. І сказати, що чи мене дратує, як я бачу якусь помилку, по-перше, не все помилка, що нам здається помилкою. Навіть якщо нам в школі кажуть, що це помилка, тут ще треба розбиратися. Відповідно, варто знати, але не соромитись говорити так, як говорять тебе дома. Не соромитись, це нормально, це теж частина... Хтось на цьому кар'єру зробив, Амілі Раміль. Ну, власне, розумієш? І що, тебе дуже дратує, як Амілі Раміль говорить? Ні, я стосовно того, що коли я це чую на телебаченні, бо в Америці ж теж дуже багато діалектів, але все одно є там центральні телеканали, де намагаються все одно розмовляти ті... Ну, це щоб всі розуміли. Так, щоб всі розуміли. Так, звісно, ну, тобто для ведучих, ясно, що ми будемо обирати саме цей презентаційний варіант. Для цього треба, але ну, телеведучим далі. Кому ще? Радіо. Ну, звісно, ну, радіо. Щоб популяризувати українську мову. Президенту. Щоб у нас, я теж, мені подобаються діалекти. Мені подобається, так. Коли там ти приїжджаєш на Закарпаття і чуєш, як вони розмовляють. Мені подобається полтавська. Так. Мені подобаються наші діалекти. Але, умовно кажучи, є ж у нас така історія, що люди чомусь думають, що якщо там перекривити українське якесь слово, воно буде смішніше і це буде гумор. Як вони роблять це спеціально. Не Аміль Раміль, не Суржик, а ті, що ось ай, повезло. Знаєш, вони спеціально так кажуть, тому що вони думають, що це смішно. А це, до речі, в мене про це є відео, і це теж, справді, є про це відео, і це якраз стосується, теж частково це російська пропаганда. Тобто там штучно заклали цілий словничок слів, які треба сюди запхати, щоб українська виглядала смішно, безглуздо, так. Та оці спалахуї. Та спалахука, там розщепірка, та на парасольку і так далі. Тобто це доволі теж штучний вияв. Ось і КВН до цього привчив, тому що в КВНі це і розганяли колись. Розганяли саме цю тему, що українська вона смішна, там недолуга, сільська якась мова. Ну. Хто хоч трохи слідкував за паном Клопотенко, той знає, що Євген дуже любить українську кухню, а ще любить з нею бавитись.
Тому якщо вареники, то з додаванням червоного вина і апельсинової цедри. Якщо деруни, то трошки журавлини та каперсів. І любителі виключно місіонерської пози можуть зараз завалити очі за горизонт. Але якщо ви любите життя, то це місце для вас. Поїхали. Крав'яночка. Ой, така чуть-чуть з перчинкою. Трішечки, пікантна. Трішечки, так. Пікантна, ось. Бачиш, в тебе більше солоненького запасу. Угу. Який цей соус прикольний, картопляний. Угу. Вау! Угу. Це просто щось неймовірне. Враження, наче смачний. Картопляним пюре покрили, але дуже в міру, знаєш, небагато. Дуже такий смачний, легкий-легкий. Угу. Прям як пінка. Ні, соус кайф. Не дістався, на жаль. Ну, тримай, отут чи є. Я з хлібом попробую. Так. Тут тобі більше, Андрій, подобається на городі? Квасоля чи наркомани? О, ну це ще один локальний жарт. Це не локальний. Грицяка. Це не локальний. Не це локальний, це зараз перевіримо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає Ярослава Грицяка. А друге, наркоманів на городі. Да. Хто, де контекст? Ні, хто знає, чому наркомани на городі? Ось. Я хочу цю штуку спробувати зараз. Воно виглядає дуже апетитно, така дуже прикольна зміна. Це дурини передати? О, може, дурини. Може, тертіпляцки ти мав на увазі? Саме тертюхи? А може, картопляники? Бульбяники? Барабуляники. Барабуляники? Барабуляники. А тебе випадково немає відео про це? На жаль, ще не зняв. От всі є, всі теми, а ще не зняв. 480 відео на тему тертюхів і тертих пляцків. Подивіться, яка консистенція. Тобто воно, я думав, що воно зараз, оця штука в мене ляпне за пів секунди, як я тільки підніму. Як я ляпаю зі свого рота, так вона, думаю, ляпне зараз мені на тарілку. Ні, тримається. Це прям виглядає, як сир Філадельфія. Глянь, клас. Угу. Мене одного це вражає, що воно не падає? Я нічого не бачу, тут твоя рука. Ось, дивись, не падає. А, то воно тримається. Андрій, це фантастично. Може? Феєрично. Неймовірно. Бездоганно. Вишукано. Вишукано це точно. Так еластично, я би навіть сказав. Фантасмагорично. Я сказав би, що це навдивовижу прекрасно. Благолітно. Я, походу, богоподібно. Правильно, молодець. У нас, до речі, з Андрієм. Це як, підходить сюди? Ну та пиз... Продовжте синонімічний ряд у коментарях. Зараз Аміль Раміль би продовжили дуже серйозно. Шок. Андрій Бідняков. Блін, клас! UAnimal, зверніть увагу, людина на***ує білок. Ну як? Це бринза? Воу. Яка смачнюча бринза, чуваки! Ні! Їжте своє! Добре, я візьму бараболяника. Вау! І вона така м'яка-м'яка, прям такий крем-крем. І оці такі хрусткі, цей бурячок. А що оце жовтеньке? Це гарбуз, точно. І хрусткий такий гарбуз. Це... Так смачно, таке класне пальце. Ну спробуй, добре. Ну, ти мене вже заборонив, я вже тертюх цей. Ну, тертюх тоді все не пробуй. Пряника. Спробуйте, ви мені більше подобаєтесь, ви спробуйте. Наостанок ще класна ініціатива від закладу «Інші». Якщо раптом ви або ваші знайомі зараз переживаєте скрутне фінансове становище, то ви можете замовити меню номер 2. І вам запропонують обід за рахунок закладу. Передайте тому, кому це може бути потрібно. Повага власникам за такий важливий в наш час крок. Українське кафе «Інші» – це дійсно яскравий приклад закладу з концептуальною кухнею, де не забули, що всі ми по одній землі ходимо і не друкуємо гроші. Смачно, затишно, доступно, і це окремий досвід. Координати в описі. Віталію, так. Це, не побоюся цього слова, ваш заклад. Ну, майже. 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 Так, я вас сюди привів, насправді, бо мені дуже подобається цей заклад, очевидно. Ось, але ще в цього закладу однозначно дуже цікава історія. Насправді, називається він «Республіка саду», але раніше це було... тут поруч є костел, чи як це, собор, ви помітили? Собор, ми проходили, так. Хотілося, ну, трішки такий дисбаланс. Не розумієш, так. Да.
не розумію, що відбувається. А яка ж ситуація? Це насправді біля собору був сад і є сад. І в цьому саду колись почали збиратися після там десь 68-й рік почали збиратися різні революційні елементи Радянського Союзу. Типа хіппі, люди, які слухають рок, люди, які цікавляться західними течіями. І вони тут зробили прям свою таку якусь нішову тусовку. Буквально через дорогу від обкому партії. Тобто, і вони сиділи тут в саду, а потім один чувак каже, а давайте зробимо республіку свою. І вони проголосили республіку Святого Саду. Тобто перші сепари були тут? Ну, в Радянському Союзі. От, і суть в тому, що цей же ж собор, його і, ну, тут всі його будівлі переробили, Радянський Союз заборонив цю всю віру і переробив гуртожитки. І тому студенти тусувалися відповідно в саду свого гуртожитку і замутили такий двіж. І вони там слухали рок-музику, вони робили з'їзди своєї республіки з усієї цього Радянського Союзу, з'їжджали сюди люди, робили вечори пам'яті Джимі Хендрікса, wow. Привозили якісь там самопали, типу, слухали платівки, і це все тривало тривалі роки. І був в них президент свій, який придумав власне цю ідею з республікою. От і в честь цього і створений цей заклад. Правда, прибрали святого, щоб нікого не тригерити. От і просто Республіка Саду тут. Республіка Саду дійсно створена на основі культової львівської тусовки 60-х-70-х. Раніше це було улюбленим місцем львівських хіпі. Тепер це точка збору людей з чистим волоссям. Хто не помітив, на каналі з'явилася кнопочка «Спонсорувати». Ця підписка відкриває доступ до бонусного контенту. Там буде не просто більше локацій, а ще й, наприклад, відеодзвінок зі мною, де ви можете сказати мені напряму все, що думаєте про мене. Підписуйтесь, побачимось ще й там. Республіка Саду відправляється до бонусного контенту, а ми рухаємось далі. Іван, yes. Ти привів нас сюди. Рекламував всю дорогу. Рекламував всю дорогу. Чесно можу сказати, якби я ось так проходив повз, я б не зайшов. Ну, бачиш, тому воно якраз розраховано в більшості для місцевих жителів. І, ну, так як я бачив ще до повномасштабного, тут дуже багато туристів насправді було. І, по-перше, це заклад мого товариша. Це не проплачено, це не кумовство, туди. Це не кумовство, просто реально я хотів вам порекомендувати і, в принципі, всім глядачам цей заклад по одній простій причині, тут дуже смачно. Ми і сім'єю, і друзями постійно тут, скажімо так, проводимо вільний час. Я не хочу багато говорити, я хочу просто, щоб ви спробували. Якщо можна. Я не хочу багато говорити. Пісня. Такі молоді, такі страви смачні. Я хочу, щоб ви спробували, скажімо так, і м'ясні, і морепродукти. Ну, реально те, що смачно. Кажи, що смачно. Я перепрошую, можна? Ви знаєте, з якою обережністю я ставлюся до закладів, в яких є все. І вок, і італійські, і суші, і стейк – це підозріло. А якщо при цьому ще інтер'єр такий собі, то ноги б моєї тут не було, якби не запрошення Івана. Зізнаюсь, мені особисто з першого ж погляду прям не дуже зайшло. Враження таке, що стиль був ніби розроблений саме власниками, самостійно, без залучення дизайнера. А це дуже ризикована гра. І тут, як на мене, саме професійного дотику і не вистачає трішки. Але давайте подивимось на кухню. Не будемо судити за обкладинкою. Ні, мені цікаво, чи завжди вони всім людям дають таку кількість креветок? Повір, так? Тут багато креветок. Глянь, скільки. Зараз я порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім креветок. О, зараз я звертаюсь до людей, які ще приходять цей заклад. Ану, напишіть, скільки креветок поклали в вашу тарілку. У мене 8. І тоді ми зрозуміємо, чи то нам просто так багато кинули, чи всім вони так кидають. Ого, яке воно гостре. Так. Дуже гостре. Ох, це найгостріше. Заблищали. Це найгостріше, що ми сьогодні їли. Капець. Реально таке гостре? Угу. Я б не сказав. Це прикольно. Ти з гострим як, братан? Ні, я не дуже дружу. Воно не дуже гостре, але можна водички, будь ласка. Це смачно. Якщо смачно, то воно смачно. Прям класний, то класний суп. О, коментарі. Я не читаю коментарі. Я зайшов. Дивись, я ж сказав тобі.
Дивись, я за що тобі я за що почитати загальні настрої? Чи нема якоїсь помилки у відео, чи ще чогось? І що пишуть поки? Ні, поки пишуть, що я лицемір. Продовжуй відео. Щойно Віталік виставив себе на каналі. Поки вийде цей епізод, ви вже є на загоні кіноманів. Ні, до того часу, може, я ще зітру, може. Так, хвиля буде настільки. Так, Віталік виставив про серіал. Запікати можна. Там щось про пацана, посона і щось якесь там бла-бла-бла. Навіть відео, не про цей серіал, а про те, як російський продукт повертається в Україну і хто в Україні його піарить, і як потрібно з цим боротися. Тобто, по факту, загальна назва – це лише приманка. Для того, щоб люди стригерились, зайшли і зрозуміли, що це не про це конкретно відео. Це не 50 хвилин розбору серіалу. Друзяшки, далі буде довга, але потрібна дискусія про те, що нам робити з російським контентом. Вийшло навіть без мату. Існує вирогідність, що ми не потрапили у ваші погляди, але від того лише цікавіше. Напишіть нам відповідь у коментах, а якщо вам це взагалі не цікава тема, то перемотайте десь на 3 хвилини вперед. Але хто зна, може в ці 3 хвилини Віталік зробить в кадрі потрійне сальто, а Іван вкусить офіціанта. Хто зна, хто зна. Якщо чесно, ми вже це підіймали в перервах. Я теж дізнався про цей серіал через наших інфлюенсерів і наших блогерів. Так, але причому про українських, які почали хейтити, до того я не знав. Угу. Я не підписаний не на жодного блогера, який це рекламував. Я дізнався від наших нібито проукраїнських. Але ти дивився цей серіал після цього? Ні. Все? Не дивився. Ні, ну ти не подивився. Ти просто знаєш, що такий серіал існує. Окей. Але чи ти пішов дивитись, чи ти пішов фанатіти від них, чи ти пішов розказувати в себе в сторіс? Блін, класний серіал. Я дізнався про від Віталіка, що він його хейтить, але я глянув супер. А от скажи, ти ж цього не зробив. Підлітки, от яким дуже цікаво порушувати та якісь контркультура. Тобто, та контркультура. Російське стає контркультурою. Так, а оце відео воно, наприклад, не підсилює контркультуру. Це глобальне питання, яке зараз у нас по факту стоїть на порядку денному. Якщо не робити нічого, то підлітки будуть продовжувати собі це дивитися і все. Насправді я спеціально поставив це питання, але я абсолютно з тобою погоджуюсь. Якщо ми просто ігноруємо те, що російський матеріал знову заходить в Україну, що його дивляться, то це, ну, то це фігня, бо ми не кажемо, що це не ок. Тобто, уявіть собі, хтось, не знаю, краде гроші, ми такі: "Та блін, ви тільки підбурюєте всіх красти гроші". Коли хтось вживає наркотики, та блін, ви відбурюєте всіх вживати наркотики тим, що їх ви забороняєте. Тобто ми маємо публічно засуджувати російський контент, і ми маємо робити це постійно, щоб люди, які дивляться його, розуміли, що цього не можна робити. І, зокрема, блогери, які це роблять, розуміли, що не можна такого робити, бо вони получать за це по шапці. І тому я свідомо розумів, що цим відео я можу отримати долю критики, але я пішов на цей крок заради того, щоб показати, що це неадекватно. Залівся як? Ну, ти бачиш, це ще й ножом мене перебив. Я теж просто нещодавно отримав таку порцію хейту після того, як написав, виставив пост, де написав, що Росія – це те, що було у Шкарпеці на вечірці у Івлєєвій. І я отримав кучу, знаєш, оцих дуже правильних наших людей, які кажуть: "Ой, ось зрозуміло тепер, хто приносить монетизацію Росії". І ти такий сидиш і думаєш, ну до чого тут монетизація? До тієї історії, яку я сказав про вечірку. І про цю вечірку я дізнався з сюжету CNN. CNN про це сказали, я звідти дізнався, подивився на ці фотки деякі, які там були, і виставив такий пост. І тут двояке питання, я теж можу зрозуміти, тому що ми нібито хейтимо і кажемо, що не треба це нести, але самі в ту ж саму чергу згадуємо ту ж саму Івлєєву. Да. Дивися, і тут питання таке, що якщо це дійсно зараз на слуху, якщо це дійсно заходить в Україну, то про це треба говорити, але треба відслідковувати, наскільки це масштабно. Якщо це, типа, знаєш, є такі люди, які вишуковують спеціально цю історію, що ж росіяни там зробили, що можна обісрати? І на цьому роблять свій. Да, і не так, треба так робити. Тобто, якщо дійсно, ну я там подивився, провів дослідження, це реально дивилося в Україні, цей серіал, і реально багато блогерів піарило, і реально саундтрек, блін, був в топі українському тривалий час, і це реально шкідлива фігня, і про це варто сказати, а не просто махнути рукою, там перестануть і так дивитися. Тобто, я в свою чергу на своєму каналі не роблю тільки це. Понад рік я не знімав нічого, що було пов'язано з російським контентом. Я зняв велике відео про Івасюка, я зараз знімаю фільм про великий прокурор. До речі, дуже класний про Івасюка, подивіться, зайдіть на канал і подивіться, це треба дивитися таке відео. І, зокрема, таким відео я привертаю до себе увагу,
оце слово пацана, люди хавають, ну, типу, вони такі, о, що він зняв? Знаєш, типу, дивляться такі, окей, навіть ті, що агресують, вони все одно звертають увагу на мене, а потім я в їхній рекомендації потрапить курбас. І вони подивляться і будуть в кінці плакати і думати, блін, офігенна у нас культура. І я от таким заміщенням і займаюся постійно, бо все має бути в балансі. Я не зробив відео, де просто критикую і кажу слово пацана, гівно. Я беру, показую аргументовано, і це 46 хвилин відео. Це не 5 хвилин, я просто злюсь на камеру. 46 хвилин, де я абсолютно не харюсь на тих, хто дивиться, де я подаю аргументовану інформацію, чому і що там запаковано, яка з цього користь росіянам, яка з цього шкода нам, показую, хто це піарить, і розказую, чому це шкідливо, чому треба таких людей прибирати з інфополя. Тобто, по факту, це такі просвітницькі відео виходить. Ну, але, да, отримую трохи порцію хейту. Але людина, яка захейтить, супер, вона не дивиться російського серіалу, вона їх не любить. Я радий. І я щасливий, що є такі люди в Україні. Розумієш? Тому, в принципі, мені це можна сприймати добре. Мені якраз сподобалося твої ці відео, які ти на початку повномасштабної, коли ти розбирав там стосовно бригади, оцих всіх. Так, як фільми. Україну показували в російському, так. Це дуже класно твоє серіал. І після серіалів я теж отримав долю хейту. Мене дуже уніштажали Твіттер, Інстаграм. Мені писали, що я хайпую на цьому, що я тільки піарюсь і більше нічого не можу. Але, ну, типу, я довожу кожен раз, що можу ще щось. От Івасюк, до речі, це мерч, який ми зробили. Були унікальний. Ну, тобто, я намагаюсь постійно... Наступне буде мерч слово пацана. Ні. Курбаса. Буде мерч Курбаса, до речі. Ну, тобто, ми... я знищую російський і пропоную український. Я постійно рекламую українські ютуб-канали, постійно займаюся цим і намагаюся якось конвертувати ненависть до росіян в любов до українського. Як ви думаєте, це є проблема? Ми продовжуємо це дивитися. І це ж не для кого не секрет, ну, для людей, які можуть подумати і скласти 2 плюс 2, що вони кожен раз для нового покоління роблять такі серіали а-ля патріотичні. Спочатку там «Брат 2» був фільм, потім була «Бригада», потім там «Бумер». «Бумери», що там ще якийсь був серіал? Ми теж вже не годі. Неважливо. Кожен раз вони роблять такі через там 5, ну більше навіть, 10-20 років вони роблять новий фільм, щоб нове покоління дивилося і ой, які ми великі. І зараз зробили оцей серіал, якому теж показують, що ось ми, давайте, це так модно, так класно, пацани б'ються, деруться, всіх мочать. І тому, як на мене, нам треба знімати таке саме кіно. Так. І знімати такі самі серіали. Я про це теж кажу. І там теж є звернення до Міністерства культури, і Держкіно наше зараз в повній одному, в п'ятій точці наше, через керівництво. Я не розумію, що вони збираються робити, яка в них тактика, і для чого вони там. Але... А зачекайте, будь ласка, стійте, дівчата, на секунду. Ви дивилися «Слово пацана» серіал? Ні. Дякую, молодці. Дивіться «Перші ластівки», «Спіймати кайдаша». Ось. І, зокрема, знаєш, просто це теж цинізм трохи вимагати зараз від українського кінематографу якихось видатних сюжетів, бо українські кіношники воюють, типу, зараз. Багато з них вже померло, загинуло за те, щоб Україна взагалі існувала, а ми такі, а де фільми наші? Блін, так, ну, елементарно, типу, грошей немає на це. І грошей. Ні, ну, так, це, навіть, це можна знайти. Пацани, навіть проблема не в тому, що навіть якщо виділяються гроші, оцей... жлобський підхід наших продюсерів, він залишається. Виділяються бюджети, треба ж його ще більше розпилити, або так само розпилити, як раніше ми пилили, а зараз вже менше бюджети, але все одно пилити хочеться, як ми пилили раніше. І тоді робиться ще більш гівняний продукт. Так. Я просто згадую фільм «Юрик», який зняли Ой. Про Маріуполь. Ну це, вибачте, це повне лайно. І люди з Маріуполя почали про це писати. І бо це був прям... Це емоції. Люди, які це пережили, і те, що показали, показали це ОБСЄ, показали те, як там рятували людей, намагалися вивозити. Це повне лайно, такого не було. І ну, там погано все. Все. І ось, тому що, ну, треба якось же знімати, нам типу виділили, треба знімати. Хочеться, щоб якщо виділяється бюджет, це прям крик душі. Звісно. Хочеться знімати класне. Не заберіть собі там по кишенях. Зробіть 2 класних, хоча б принаймні фільми, серіали, а потім вже беріться. Два класних є. Два класних. Ну, у нас є. Зараз просто, да. Просто робіть щось прикольне. Ну, але умовно, я би хотів, щоб фільм... Ну, довго, що фільми... це ж класний продукт. Да, але він знімався 7 років. З 17-го року його працюють над ним. І ми зараз отримуємо в кінотеатрах тільки те, що раніше напрацьовано. Але Памфір. Памфір раніше напрацьовував, з 15-го року працюється. Я мав подкаст з режисером, він рік сидів в Італії, працював над сценарієм. Тобто зараз ми отримуємо те, що було раніше.
раніше. А зараз я би хотів, щоб Сінцов знімав якийсь фільм. Але Сінцов воює. І будь-хто, хто з класних режисерів, кожен день може теж піти воювати. Типу, і тому у нас величезні проблеми. І в цьому відео, зокрема, я акцентую на цьому, я говорю про це. І що з цим робити? Ну, блін, теж питання. І питання, зокрема, не до нас. Ворога потрібно знати в обличчя? Це тільки початок. Вони виділили на 23-24 рік 600 мільйонів доларів на виробництво патріотичного контенту від Інституту розвитку інтернету, який у них фінансує воєнкорів, всякі фільми «Нацисти Донбаса», типу про Азов. Вони ж виділили гроші на слово «пацана». І ми зараз це дивимося. І про це варто знати? Варто знати. Варто усвідомлювати цю проблему? Варто. І в тому числі українцям кожному треба ходити більше на фільми. Нам треба постійно піарити це за допомогою такого черестинного радіо. Нам треба це піарити. Якщо, і нам треба це піарити. Хтось піаре цей серіал, то нам треба піарити втричі, в 10 разів більше так? Наші фільми і наші серіали. Так, і знаєш, бо в нас є така тенденція, коли тобі щось подобається, ти такий, прикольно, мені сподобалось, але ти це не постиш ніде, що, блін, всі гляньте обов'язково, а коли тобі щось не подобається, ти такий, оце кончено, оце, я не люблю, і ти цим популяризуєш, типу, його ще більше, а коли тобі щось класне, ти такий, ну, прикольно. От це відео вам подобається? Поширте і напишіть. Класний ютуб-канал. Це про мій, про да, мій я, зараз так, я про наше відео. Оце да. Відео. Все хороші мої, видихаємо. Ми висловились. Повертаємось до не менш смачного контенту в наших тарілках. Окей. Окей. Смачно. Я ось думаю, не переборщив я з тим, що Medium Well сказав, воно трішки в мене, звичайно, суховате, але смачне. У мене теж супив. У тебе суховите класне? Ні, сухеньке трошки. Ну, я так люблю. Ну, я теж так люблю. Я б хотів би спробувати це, як воно. Класний такий соус, дуже як плавлений сирок. М'ясо мені, ну, це більше схоже на кебаб, ніж на стейк, така прикольна в нього формація. Ой, він тут такий червоненький, це так має бути? Мені смачно, ну так. Добре, я не розбираюсь. Ні, у тебе, напевно, medium rare, а у мене прям medium well. Так, у тебе rare, у тебе прям видно, що... Mm-hmm. Ось твій, зараз я спробую давай, твій шматочок. Давай, це цікаво, наскільки воно соковитіше, ніж моє. М'ясо добре жується, все кайфово, але мені... Взагалі не подобається посуд і цей. Ось, ну, посуд — це прям... Знаєш, от у нас в Маріуполі колись було такі ресторани, коли намагалися зробити дорого-багато. Ось так, типу, ми зараз ось так дорого-багато зробимо. Вже смачно, але я би змінив би трішки би посуд, більш стильніше це. І тоді було прям кайф-кайф. Я передам. От просто смачно, а я б не зайшов. Тому що вивіска там просто такий ребрендінг, щоб зробити. Але, блін, кайфово, я карі з'їв, класно. Прямо до кінця я з'їв карі. Зараз м'ясо, я при тому, що це наша третя локація. Ми поїли нормально. Так, я хочу сказати про заклад. Давай. А, точно. Чого ми тут зібралися? Те, що ти там казав, що ось буде так смачно сьогодні. Ну, ти правий, було смачно, класно. Я переживав, що... Знаєш, коли зазвичай так кажуть... Підвищую. Так, ти думаєш, зараз буде, приходиш і, ну, окей. Смачно. Але це той випадок, коли не продають вони той смак, який є. Мені цікаво, скільки тут ще, які тут ціни. Бо якщо ще тут ці великі ціни, тоді точно треба, як на мене, робити ребрендінг і якось... Ну, а що би ти тут додавав? От цікаво, просто твоя думка. От, як я його зробив? Елементарно більш, ти спробував і то. Ну, не знаю, мені тут не затишно. Ось я не знаю, як тобі пояснити. Мені не затишно. Тобто мені хочеться зробити якийсь більш фірмовим. Я маю заходити сюди і розуміти, о, прикольно. Тобто, як би ми там не хейтили цю штуку, але це працює, ці інстаграмні заклади, де якісь там є фотозони, де фішки, якось там типу, виставити. Та? Це працює. І це те, що людей сюди заманює, чому вони ходять. Тобто, маркетинг теж має працювати. Тут, мені здається, тут цей заклад для мене, це ось як ти сказав. Мені порекомендували, я порекомендував Тамарі, Тамара Дімі Антону, Антон Петру і так далі. І тому вони сюди ходять. Знов таки, я впевнений на 100%. Будь я туристом і проходив би цей заклад, я б його пройшов. Бачиш, тут є своя така певна клієнтська база, яка не міняється. Тобто вони знають, що тут смачно, вони стабільно ходять. Ну, в принципі, щось можливо і в твоїх словах є, тому я... Ну, у нас в Києві теж є такі заклади, не буду називати які, але є такі заклади, що ось
не мінялося нічого. Знаєш, він як відкрився ось 15 років тому, нічого не міняється. Людей повно. І одні ті самі. Ти приходиш, ти знаєш, о, того я бачив, того я добре, бачив. А в мене питання до тебе. От ти сьогодні спробував. Тобі там ну, інтер'єр не до кінця сподобався. Ти ще раз би сюди прийшов? Ну, прийшов би, з'їв би, так. Ну, я б, з карі я б зайшов би, з'їв би. От вам і парадокс, друзі. З порогу я був, ну, якщо чесно, впевнений, що зараз буде дуже складна зйомка, де доведеться підбирати слова, щоб бути чесним, але тактовним. Ну, як на інтерв'ю Анатолічу. А в результаті ми з'їли все, не дивлячись на те, що це вже третій заклад за цей день. Ця локація однозначно підійде тим, хто хоче просто смачно поїсти, але не очікує від вечері якогось унікального естетичного досвіду. Попри всі компліменти кухарям, погодьтесь, було б набагато легше обрати цей заклад для наступної вечері, якби з першого ж кадру все навколо радувало око кайфовим стилем. Як от хлопці, хоча ні, потрібен інший приклад. Може, буде в наступному випуску. Хороші мої, я знаю, що в Україні ще купа міст і обіцяю, вже пакую валізи. Але ви все одно напишіть, куди і головне, з ким мені поїхати. Дивіться, хто в наступному епізоді. Ну не краса, ну не свято. Обіцяю більше крутих і незаїжджених ютубом героїв, які варті вашої уваги, на мою сувору думку. Все, цілую, давайте за тиждень на цьому ж місці. Па-па!